У Визирській ОТГ в школі села Першотравневе відбулося ЗНО з англійської мови для школярів Одеської області. Незважаючи на досвід минулих років, а в Першотравневій школі вже проводилися ЗНО для школярів нашої області з історії України, математики та української мови. Ця сесія із зовнішнього незалежного тестування виявилася найскладнішою. Причина – необхідність суворого дотримання карантинних правил, які приписані у зв'язку із розповсюдженням вірусу COVID-19. Внаслідок цих обставин у класах одночасно могла перебувати обмежена кількість дітей. Тому для проведення тестування було задіяно 22 аудиторії та 53 педагоги з усіх шкіл Визирської ОТГ, розповідає директорка Визирської школи Яна Куліченко, яка вперше брала участь у проведенні ЗНО. Звісно, до цього потрібна спеціальна підготовка. Були проведені тренінги, семінари відповідальними за ЗНО, відділом освіти. Також були надані теоретичні матеріали всім вчителям, засідання, наради і онлайн-тренінги ми проводили і в школі. Потім всі педагоги, які були зареєстровані через Центр якості освіти, проходили сертифікацію, онлайн-тестування, тобто кожен виявляв свої знання з даної інструкції, яка нам треба було. Яна Куліченко зізнається, всі розібралися в інструкції детально, тому що добре розуміли, не можна допустити помилок, через які діти не отримують рівні умови при проведенні тестування. І сьогодні, скажімо, ця подія сталася. Діти переживали по-своєму, тому що, звісно, вони здавали, а ми вперше теж переживали вчителі по-своєму, щоб все правильно організувати, щоб, може, якимись своїми неправильними діями не підвести дітей, які сьогодні прийшли здавати ЗНО. На думку заступника директора з навчально-виховної роботи Наталії Кириченко, ЗНО з англійської мови в школі села Першотравневе відбулося у робочому режимі без істотних інцидентів. Великою проблемою для всіх учасників тестування стали погодні умови – 40-градусна спека. Спека велика, але з організаційних питань, в принципі, все пройшло нормально, помилок не було жодних. Папери всі відправили, матеріали поїхали. Просто спека. Сьогодні рідко можна зустріти сільську школу в Україні, де класи були б оснащені кондиціонерами. У літній період, коли вони необхідні, діти на канікулах. Та й проведення ЗНО зазвичай відбувається наприкінці травня, початку червня. В цьому році у зв'язку з карантинними обмеженнями з тестуванням школярів затягнули до середини літа, розповідає Наталія Кириченко. Ну, були лише рекомендації, щоб розмістити аудиторії в таких несонячних місцях, але навіть там, де нема сонця, все одно спека і душно. Ми хоч і повідкривали всі, вранці прийшли, провітрили і двері, і вікна, але ну, температура, якщо не 40 градусів на вулиці, то ясно, що дуже, дуже важко. Директорка Першотравневої школи Тетяна Казак почала свою роботу в день проведення ЗНО о 5:30 ранку. 6 годин привезли нам завдання, ми його отримали, передали поліції і потім вже чекали працівників, які будуть проводити тестування, і вже самих учасників тестування пускали їх о 10 годині. На думку Тетяни Казак, полегшило ситуацію те, що діти в умовах карантинних обмежень проходять третій тест та вже добре розуміють, як їм треба поводитися. Єдине таке, що дуже жарко і дітям було просто погано. Жара дала свої результати. Якими вони будуть, покаже за підсумками ЗНО індивідуальний бал кожного учня. Для обробки тестів потрібен щонайменше тиждень. Перед початком тестування 11-класники нам зізналися, що навчання онлайн не стало для них перешкодою для підготовки до ЗНО. Да, нам вчителя школи предоставляли, Міністерство образования предоставили пару сайтов, то же самое підручники .com, они предоставили несколько тем для подготовки. И тот же самый Зеленский дал указ, чтобы нас подготовили получше. На ЗНО, которые прошлых годов, чтобы прорешивать и слушать аудирование на ЗНО освіта. Это тоже помогает. Ну и курсы мы по скайпу курсами занимались. Самое главное нас учили это письмо, то есть там эссе написать правильно. То есть там разные выражения какие-то давали. А так, как бы, ничего основного. Это было сложно. Очень сложно. Порой даже надежды не было на то, что я сдам. Но я взял себя в руки
И просмотрел много ресурсов. BBC Learning English мне очень сильно помогло. Также есть всякие разные такие благотворительные сайты, где можно подготовиться студенту, будущему абитуриенту университета. Нагадаємо, сесія зовнішнього незалежного тестування школярів в Україні проходитиме з 25 червня по 17 липня.